Я просто ненавиджу наші нові велосипеди. Ми їдемо максимально спокійно. Вже спокійно? Спокійно. Це щось ненормально. Я поведу. Сука! Красавчик! Я навіть не встигав нічого знімати. Гінки не буде. Отак. Навіть з травмою коліна. Колешок піздець. Переміг. Да. Это не забываем. Растяжка. Бля, ну ты баран. Сьома ранку. Ми не виспались. Зібрали наші речі, наші нові велосипеди. Їх я вам покажу трішки згодом. І будемо вирушати в Одесу. На Гревел Кемп. Буджак Кемп. Ура! Дочекалися. Так, велосипеди ми поставили. Giant Family Ride у нас сьогодні буде. Ні, не проїдемо. Друзі, ми приїхали. Тут цілий зоопарк. І Пелікан, вітаю вас також на Буджак Гревел Кемпі. Привіт, Руслан. Привіт. Привіт. Ознайомся з відказом від відповідальності і підпиши. Ми отримали стартові пакети і трішки згодом зробимо вам їхній огляд. А зараз отримувати ключики від номеру. Тут вже зібрався такий достатньо великий парк велосипедів. Наші стоять Денчика, Маші Качалової, Влада. Крутяцька, тільки гревели і ЦК, ніяких МТБ, шосерів ніжних. Вообще просто я от таких восторге. Просто идеальные. Никаких тебе от таких вот налепочек. Гревел, душу грею, все. Открываем, что там у нас есть. Кофе. Кава от спонсора. Як вони називаються? Foundation Coffee. Прикольно, бачимо тут лого Foundation, бачимо лого Hoods and Drops, бачимо мої пальці грязні. От такий Spring Будяк Кем Гревел Кем 21. Супер. Так. Далі, cold brew, холодна кава в такій от бутилочці з апельсиновим соком. Наступне, жопомазь. Я просто ненавиджу Євростайл з підгоранням. Люблю більше класичний варіант, який не горить в тебе в жопі, коли ти її мажеш, але хто любить, прикольна штука. Організатори прям як знали, я отримав з кокосиком маську, яка не підгорає. А це прям клієнтоорієнтованість. Віка, чого ти без шолому? Чого в топталках? Що це за неповага взагалі до велокомюніті? Ну так нагреви вже жени на матрас кемп. Мені парень сказав, що можна без шлема. Его нет, то есть... Уже зарегистрировался, забираешь ключик, чтобы в не продолжали писать, и там же можно... Спасибо.
другий і основний день кемпу починається зараз. Сьогодні по плану кава на 7.30. Далі ми будемо їсти на 8.30 і в 9.30 вирушаємо на маршрути 90 і 120 кілометрів. 90 кілометрів – це група Худзе. На ізі поїдуть дівчата і хлопці. Ну і ми поїдемо на дропсах, але маю надію, що гінки не буде. Спалось нам добре, бо ми вчора не пили пиво. Я думаю, там таке пиво краще спалось. Так. Ну а зараз йдемо на дегустацію кави від Foundation Coffee Roasters. Сначала мы двигаемся через город, я поведу. Мы едем максимально спокойно. Туда подъедет техническая помощь, если у кого-то будут какие-то вопросы там. Ну что, друзья, мы вырушаем. Группа Drops за вами. Поїдемо 120 кілометрів в такому нормальному темпі. Маю надію, що я не випаду. Перші 22 кілометри, відразу перевірили паспорта. Там доволі таки жорсткий, майже гонка. Я навіть не встигав нічого знімати, але добре, що взяв GoPro-шку. Ну і перший підстоп. Діємо, долітім, привіт. Ж ми вже розвернули, так? Вона просто якась неймовірна. Вже спокійно? Наверно. Блять, я вам сказав. Можна чуток, чуток полегше їхати. Не, ну там будет покрасивее, поэтому... Брат, хочешь мороженка дам? А ты мне купишь другое, не? Тут типа выкупаешь шурах, чтобы быстрее, чем не робишь, знаешь? Это баран! Ого, красава!
94 кілометри страждань. Зараз не так видно. Чикіння бахіла розтягнулась. Я їхав в бахілах, і типа розтягнулася тут молнія ззаді, і я не мог вообще ні. Ну, то есть из-за того, що постійно далі. Ну, не останавливаю, то на ходу вообще не вийшло. Ще в перчатках, там кто-то знакове місце, таке Дівон на пірсі. Ну і зараз чекаємо Юру Макаріса, будемо робити фото в стилі Dirty Kanza. Якщо хто знає, там теж є такий великий червоний диван, біля якого всі фоткаються. Це буде наш диван Буджак. Друзі, ми приїхали, 110 кілометрів, ми приїхали з середньої майже 30 кілометрів в час, це щось не нормально. Як тобі маршрут? Да. Приїжджайте ще в следующем году, якщо буде в этом, да. Это не забуваємо. Це жорстко бороться. Це охуєнно. Коли типу, я зупиняюсь, типу, то... Ну, любий отакий підйом і отакий впуск, воно тут коле, що піздець. Мені, типа, о, блядь, мовно. Без пізни, воно так, ну, коле дуже жорстко, типа. Їхати, блядь, зараз дихаєш. Поки що просто офігітельний день, класний маршрут, компанія, та взагалі, вихідні, поки що на дуже високому рівні. Друзі, добрий ранок, сьогодні другий день. Кемпу. Ми їдемо сьогодні короткий маршрут, десь 60 кілометрів. Заїдемо пообідати Чорноморку. Сьогодні великий пелотон, але я думаю, кілометрів через 5 ми знову все, вірніше вони все порвуть. І буде другий день, другий етап. Вчора, до речі, переміг Женя з Івано-Франківську. А поки ми робили епічні фоточки на Софі. Кастер предупреждав. А, він від'їхав, відрив і виграв. Отак. Навіть з травмою коліна. Ну тут коле, щоб піздець. Чувак переміг. Респект йому. Красавчик.
5 кілометрів. В полі добре так подихали, розіграли пару фінішів. І вже через пару кілометрів буде Чорноморка. Ті, хто вижили, за вами якраз.